Так, друзі, привіт! Ну, вже буду традиційно з вами ділитися речами, які я купую, не тільки зв'язані з машинами, з зйомкою, але так я вирішив. Дивіться, прийшла з AliExpress тільки що ось така штука. Поясню, чому я її купив. Комусь буде в нагоді. Коли я знімав камерою Сонькою, то мені не составляло труда взяти її до рота, наприклад, коли мені треба було дві руки щось зняти. Це такі прикольні кадри, і іноді дивишся щось, дві руки треба. Але думаю, що який вихід є? Ну, наприклад, ви знаєте, да, є для кріплення на голову, на кепку або на груді такий цілий пояс. Але думаю, і те мені не подобається, і на голову одягаєш, якби ходиш, привлікаєш людей увагу. На кепку теж не варіант, бо це кепка і якось, не заходило мене і все. Думаю, який ж є, може бути варіант. І я натрапив на AliExpress, до речі, я залишу ссылочку в описі, де її купував. Прийшла дуже швидко, прям дуже швидко. Я знайшов ось таку штуку. Там є дорогий варіант, але я вирішив ризикнути, взяв подешевше і... В принципі, ви знаєте, конструктив мені подобається. Оця штука дуже така приємна на ощуп, вона гнеться, ось таке качество, що ви розуміли, ось так тут защолкивається і потім нажимаєте і відщолкується. Мені подобається варіант, який я придбав. Чому? Тому що ви собі на одежду чи на там, такс, от як зараз, одягаєте. Защолкиваєте, і в принципі камера у вас тут, і ви знімаєте. Зараз я покажу, як це виглядає. Там в комплекті йшла ось така штучка, кругленька. Ось бачите, вона достатньо швидко сюди вставляється і прокручується, защолкивається. Далі йде стандартне кріплення, як на GoPro. От ви собі виставляєте камеру, як вам зручно, потім треба защелкнути, попасти, це я роблю другий раз, вибачайте. Так, і в принципі ви собі сюди її прижимаєте, і вона у вас вже ось так. Наприклад, або ви їдете за рулем, або ви оглядаєте машину, і у вас дві вільних руки. Це дуже, дуже немало, вам хочу сказати, і можна, в принципі, огляд автомобіля зробити, і у вас дві руки вільні. Ну, це, ну, я вважаю, що це дуже класне рішення для таких речей. Так що, якось... Хтось, якщо хтось думає купувати чи не купувати, ну, моя порада купити ось такі, він така коробочка виглядає. Ось. Ну, рішення зняти камеру у DJI – це фантастика, бачите. Тобто навіть не треба нічого тут прокручувати, ви просто взяли і, в принципі, і вона вже обратно стоїть. Зараз спробую вам зняти каву зроблю собі, як для чого вона взагалі нужна. Ну, я думаю, що такий варіант не так буде, навіть куртку якусь одягнув, правда, і якось не буде так привлекати увагу людей, якщо, наприклад, такий варіант. Так що, дякую за ваші лайки, я сподіваюсь, комусь воно стане в нагоді, це кріплення. Ну, ось таке. А, до речі, друзі, скоро буде нове відео. Будемо забирати Сканію 17-го року. І зараз людині намагаємося знайти причеп. Ну, не знаю, вийде, не вийде, ніхто не знає. І шукаємо людині Renault Trafic. Ну, зв'язок не дуже такий швидкий, тому не знаю, як вийде, не вийде. Залишайтеся з нами. Так, ну такий собі тест. Зробимо кави. Ах, як воно смачно пахне. До речі, мікрофон зараз з камери, бо в принципі я так собі думаю, що мікрофон біля голови, тому думаю, що буде нормально. Так, друзі, ну такий собі тест. Поки що не можу я від сахара відмовитися. Розумію, все розумію, сварить мене. Але не можу. Ось так, дивіться. Так, що у нас тут в холодильничку? Моя сладкість. Дуже люблю перчик.